на заході України – це просто місце чудес. Тільки там можуть в Польщу вивезти «Хаймерс», зроблений повністю із пачок цигарок. Але українська митниця бачила і не таке. Добрий день. Добрий. Ось мені треба розмитнити авто. Добре, давайте квитанцію про оплату податку і проїжджайте. А, ні. Ніяких податків. Нульове розмитнення, бо це тачка для ЗСУ. А, для ЗСУ це добре, ага. Показуйте тачку. Ось, будь ласка. Ну, електричні Порше для ТРО Буковелі були. Ламборгіні Галардо для Печерського військкомату теж були. Смарт? Це кому? У нас що є, батальйон провистів? Слухайте, я не розумію вашого сарказму. Мені військові яку машину сказали привезти, таку я її везу. А я перепрошую, а військові якого напрямку? Я вам прям так не можу сказати, якого напрямку. Але точно можу сказати, що ця машина поїде на схід України. Жіночко, ми в ЧОПі, тут все на схід України. Я вам ще раз повторю, це тачка для ЗСУ. А! Добре, тоді я перепрошую, чисто з цікавості для себе. Розшифруйте ЗСУ. Ви серйозно зараз? Вам розшифрувати ЗСУ? Так. Ну, ЗСУ – це Залужний. Достатньо. Як то кажуть, слава нації, смарт ворогам. Слухайте, от ви знущаєтесь, да? А ви подумайте про таке. От подумайте про того військового, який все життя мріяв про смарт бітурбо. Мріяв. І в нього було всього лише 4000. І ні копійки на розтаможку. Ну, скажу так, якби той військовий не зробив собі губи, то в нього би були гроші на розмитнення. Та це для військових тачка, ну. Угу. Рожевий смарт. Так це він зараз рожевий. Потім його пофарбують. В жовтий. Жовтий смарт для ЗСУ. Так. Жіночко, я бачу, ви хочете поговорити. За вами там черга, ще 30 авто стоїть. Ну добре, давайте поговоримо. Давайте поговоримо. В які війська їде авто? А ми з вами говоримо, а ви ж мене не чуєте. Ну я ж сказала, для ЗСУ. Я маю на увазі ППОшника, сапера. Слухайте, а може малолітражним військам, а? Так, саме так. Як ви сказали, останнім малолітражним військам. Добре, а в яку бригаду? Господи Боже, якщо більше однієї. А ви ж, шмеш на 94-ту. Яку? Шмеш на 94-ту. Перепрошую, не почула. Перша літера яка? Шм. Це ж легендарна Шмешменська 94-та бригада. Так, ви знаєте, все вірно. Це ж медбатальйон. Так, медбатальйон. Тобто ця машина, вона буде використовуватися для евакуації поранених. Ну, логічно. Людину туди запихають. Там все пережимає. Ну і кровотеча зупиняється. Так, логічно. Так. Ой, шановна, скажу вам так. Нема ніяких малолітражних військ і Шмешменської 94-ї бригади. Прошу, до побачення. Чекайте. Добре. Підловили тут мене. Не зря їсте свій хлібчик. Тут ви молодець. Я вам чого сказала, бо я забула. Що? А тепер згадала. А мені було соромно. А тепер я згадала і скажу вам, що ця машина, вона для саперів. Для саперів, бо вона, бачите, легенька, маленька. На ній дуже зручно їздити, міни шукати. А, так це спецзамовлення
Для пса патрона? Саме так! Песо патрону мобіль? Так! Клас! Да. Бачите, така собачка розумна. І на смарті їздить, і мене шукає. Ну, золото, а не пес. Шановна, от якщо пес-патрон сюди особисто приїде, сяде за кермо і своїми лапками звідси поїде, тоді пропущу. А зараз або розвертайтеся, або платіть податок. Чекайте, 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 все, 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 вибачте. Не могла вам сказати, бо це... секрет. Що? Хаймарси їдуть? Ну що, нехай чекають, в нас тут дуже важлива справа. Ну, що за секрет, секрет? Секрет, секрет, так, але, будь ласка, давайте між нами. Між могила, ну. Отже, дивіться, цей автомобіль, це лічно особисте замовлення Буданова. Та ладно. Так, так. А на що вона йому? А на що вона йому? Ну, на цьому автомобілі наші розвідники будуть працювати за лінією фронта. А ким? Оце, от, не можу сказати, це прям секрет. А як вони туди потраплять? Я бачу, бачу по очах. Це секретний секрет. Так. Давайте так, я буду накидувати варіанти, якщо буду дуже близько. А так можна, так? Да? Але кивайте головою. Добре, значить, давайте. Я знаю, їх з великої рогатки перекинуть за лінію фронту, а? Ні? Знаю, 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 знаю. Цей смарт скинуть з дрона. Угу. Орки побачать його, подумають, що це пральна машина. Підбіжуть, а тут наші. Оба! Hello, Kitty! Ну, так на налітці написано. Ну, слухайте, ну вам просто в битву екстрасенсів треба, я вам клянусь. Ну ви так чітко все сказали, ну прям один в один. Ну, як вам це вдається? Слухайте, не розумію. Слухайте, а можете Буданову передати я? Повідомлення? Буда... Звичайно, ага. Тільки я запишу, давайте, бо давайте. Знаєте, в мене така пам'ять, звісно. Дві речі. Перше, план його а друге, коли сам Буданов особисто сюди приїде, сяде за кермо і своїми ручками поїде, тоді пропущу. А поки до побачення. Так, чекай, ви не можете! Ви не можете не пропустити машину з гуманітарною допомогою. Ну що? Ну що ти там піпікаєш? Всі, хто на танках, чекайте, в нас розпаковка. Ну, давай, показуй свою гуманітарну допомогу. З задоволенням. А що ви думаєте? Давайте, давайте. Прошу. Цікаво. Ну? Ось. Геть. Ой. О. Ну, я так розумію, це розгрузка. Тип того, тип того. А не завелика буде? А я на виріст брала. Добре. Подивимося, що в авто в нас. Ха-ха-ха. Опа. А що це під сидінням? Ящик просеко? А, так, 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 так. Ящик просеко, все вірно. Та ладно. Так? Та ладно, просто так. Серйозно? Ну, серйозно, ящик просеко. Не, бандеру смузі. Не, коктейлі молоко. Ящик просеко? Так. Добре, куди везете цю гуманітарну допомогу? Почекайте. А ви що, не вірите в нашу перемогу? Вірю. Ось. Вірю. Готуюсь. Добре, добре, давайте підсумуємо все, що в нас є. Значить, Буданов. Так. З псом-патроном. Планують їхати на схід. Смарт. І везти гуманітарну допомогу. Лівчик. І ящик просив. Так? Ну, добре, добре, добре. Це не просто смарт. Це не просто смарт, це електросмарт. Тому ми його, давайте зараз запишемо не як автомобіль, а самохідний павербанк! Іра, ти що, ти ж ненормальна?
Який самохідний повербанк, а? Якщо ти мене не можеш набрехати, то тебе справжні прикордонники вже на всі патроні би розвернули. Я тільки дурну форму купувала. Ну, Таня! Що Таня? Ну, давай ще раз! Не хочу я це слухати, цю брідятіну. Давай, ну, забирай цей свій лівчик, лишай мені ящик просеку, я собі бахну. І все, і їдь, давай на тому смарті по Вроцлаву розсікати. Ну, дай на мені машину в Україну відвезти на ура! Гуляй, давай, я не хочу пішла.